Мукачеві вирішили прокласти новий автошлях, що з'єднає трасу Київ-Чоп із вулицею митрополита Володимира, колишня генерала Петрова. Відповідну інформацію оприлюднило інтернет-видання Мукачево.нет із посиланням на міську раду. На сайті опублікували і проект нової дороги, згідно із яким нова вулиця з'єднає у майбутньому так звану бетонку у мікрорайоні Росвигово із трасою. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр», та будівельного майданчика, де згідно із паспортом зводять новий торговий центр «Сільверленд», який, як відомо, належить родині міського голови. Ми обійшли всю прилеглу територію, аби зрозуміти, де саме прокладуть автошлях. Дорогою ми зустріли чоловіка, що все життя працює архітектором. Разом із ним вивчали проект нової вулиці, аби зрозуміти, де буде стартувати дорога. Вот, это генерал Петрова, вот здесь это будет. То вот здесь идет идеал у нас, первак, рестораны по правой стороне. И вот на самом завороте, вот на, по правой стороне, если на заезд, там стоит участок такой частный, огороженный. И по-моему, либо его захватывают, либо рядом с ним, вот там идет уже такой переход, все люди ходят на свои участки. Старт нової вулиці Шептицького буде із кільцевої розв'язки, що найімовірніше зведуть позаду багатоповерхівок на вулиці Митрополита Володимира 22 і 24. Згідно із детальним планом та схемою організації дорожнього руху, ймовірно, нова кільцева розв'язка буде розташована саме на цій місцевості, що поки заростає чагарниками. Автошлях будуватимуть з нуля, і пролягати він буде через землі, де сьогодні місцеві вирощують городину та мають гаражі, припускають місцеві, зважаючи на проект нової вулиці. За їх словами, сьогодні немає необхідності будувати ще одну дорогу, адже на трасу і так можна виїхати з двох вулиць – Данила Галицького та з автомобілістів біля поста ДАІ при в'їзді в Мукачево. Це виходить просто локальна зв'язь самого району. Вот район Росвиговский, вот этот, где генерал Петрова, связь с этим эпицентрами и вот этими маркетами. Вот единственное функциональное его. А так получается дубляж трассы, никому не нужны. Звідси виїзд є, і з тої сторони виїзд є, якщо так от робити, то не бачу сенсу. Я думаю, що оскільки немає необхідності, то в цих дорогах, то скоріше всього, що це робиться для того, щоб зробити певні кошти для тих організацій, які будуть будувати цю дорогу. Хтось хоче файні гроші заробити або ще щось для людей, зробити їм більше. Совпадення? Не думаю. Поки невідомо, скільки планують витратити на будівництво нової дороги, але зрозуміло, що це буде коштувати платникам податків міста, простіше кажучи, жителям Мукачева, не один десяток мільйонів із їхніх кишень. Люди кажуть, краще б ці кошти витратили на ремонт доріг. Думаю, гроші треба вложити в вулицю Росвигівську. Там вона розбита вже давно. Краще вложити от старі ці участки, в смислі старі дороги, тут проїжджі, що, смотрите, не проїхати, не пройти. Будівництво нової вулиці Шептицького у мікрорайоні Росвигово розпочнеться вже найближчим часом після проведення всіх тендерних процедур, повідомляють ЗМІ.